вихідні в цьому кафе завжди людно. Нічого не віщувало біди, але під ранок двоє відвідувачів щось не поділили. Обоє були добряче підігріті алкоголем, тож конфлікт швидко переріс у бійку. Це були різні компанії, але конфлікт виник із-за того, що одні п'яні і другі п'яні. Їх і вигнали за територію. Побилися між собою, а потім вирішили, напевно, іще мирову випити. Посварилися завсідники закладу, обоє місцеві. Один з них – колишній депутат Переяслав Хмельницької міськради. Під ранок кафе вже зачинилося, тож розпивати мирову чоловіки вмостилися на відкритій терасі. Ось тут, за столиком, сварка розгорілася з новою силою. Тоді опонент екс-депутата й вирішив використати останній аргумент – рушницю. Він вийшов, взяв зброю з машини, повернувся і вистрілив. Практично впритул. Від страшного поранення у груди чоловік загинув майже миттєво. Звістка про трагічну смерть колишнього депутата, 50-річного Сергія Мевші, майже миттєво облетіла місто. Це дикость якась. Він каже, що він поганий чоловік. Що, поганих. У нас у всіх є недостатки. Я його бачила, у нас там у домі вони кришу там перекривали. От. Людина як людина. Нічого я не можу за нього. Але не на камеру мешканці розповідають. Екс-депутат полюбляв бувати у злачних місцях, і конфлікти навколо його персони виникали досить часто. Один із них навіть завершився смертю. З ним була і така сама майже трагедія біля старої греблі. Чи він побив людину, чи вбив людину. Ну тоді якось це зійшло з рук, мабуть. Мабуть, прикрили. Чому цього разу щинилася сварка, яка закінчилася зухвалим вбивством, з'ясовує поліція. 48-річного стрільця вже затримали. Свою вину чоловік визнав.